Серця вдячності. У місцевому волонтерському центрі організували благодійну акцію. Збирали бокси із найнеобхіднішим, які згодом відправлять на фронт. Серед усього – ліки, засоби гігієни та навіть власноруч виготовлені іграшки у формі сердець. Це наші 50 серденьків, які зв'язали на наших творчих майстер-класах. Наші, от бачите, скільки наших сердечок. Дитячі малюнки та вітання, теплий одяг та продукти харчування. Усе це зібрали небайдужі мешканці та волонтери. А все для того, щоб підтримати наших військових. А подивіться, яка велика коробка печиво. Тобто по 3-4 коробки таких печив нам приносять сюди. Чай, кава, подивіться, будь ласка, всі несуть. Всі хочуть, щоб нашим військовим було трішки легше. Сьогодні збирали уже третій бокс для військових. Акція «Серця вдячності» безстрокова, відзначає директорка центру. Тому доєднатися до неї зможе кожен охочий. Ми все робимо, щоб військові, які там наші побратими, щоб вони знали, що ми поряд, що ми з ними, що ми допомагаємо серцем. І ми придумали таку акцію зробити, знаєте, посил такий, добра, підтримки нашим військовим, і розпочали 14 лютого в день усіх закоханих. Долучилась до акції пані Світлана. Жінка разом із сім'єю ще півтори роки тому переїхала із Харкова. Принесла різні смаколики та дитячий малюнок. Це акція дуже потрібна. Будемо до неї долучатись, себе, знайомих. Діти малюють також там, так що все будемо допомагати, чи можемо. Самі плетемо сітки. Взяли участь в благодійній акції і наймолодші. Серед них – 7-річна Анастасія. Я принесла листівку для військових своїми побажаннями. Принесла у центр продукти харчування дівчина Анастасія. Каже, й надалі буде долучатися до цієї акції, адже це підтримка наших військових. Це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. А незважаючи на те, що ми там донатимо, завжди хочеться долучитись і порадувати їх смаколиками та речами першої необхідності. Потрібно нагадувати людям, що війна досі триває і що ми повинні не забувати про те, що відбувається, незважаючи на те, що ми знаходимося відносно далеко зараз від подій воєнних, але це необхідно. Така акція проводиться вже не вперше. Ще кілька місяців тому у центрі зібрали 8 коробок із ліками, які згодом відправилися у Куп'янськ.